Вітаю усіх глядачів і наших гостей у програмі «Проактивний педагог». Дуже раді усіх вас бачити. Пан Дмитро, пан Іван, пані Людмила, пані Альона. Як у вас справи? Про що сьогодні будемо спілкуватися? Які родзинки, які ідеї, які ресурси підготували? Ну, давайте, можливо, я тоді вже почну. Я не можу сказати, що, можливо, вже хтось ознайомився, нічого такого, поки що, на жаль, трошки було теж зайнято таким. Тільки дві, трошечки досліджувала дві нові пошукові системи на основі штучного інтелекту. Це така, як POE, і ще одна з них – Perplexity. Ну, це пошукові системи, які, зокрема, мені більше сподобалося POE, де дає зразу можливість, навіть там є присутні боти, які ти вибираєш, і вони можуть тобі давати відповіді на ті чи інші питання. Десь якісь є з обмеженим доступом, десь якісь є і з досить, ну, скажімо так, розширеним. Є дитячий майданчик, наприклад, де можна генерувати зображення. Ну, поки що завантажити не бачила, але поділитися цим зображенням за покликанням можна, і його може переглянути інша людина. Ну, такі, і супер. Теж давати відповіді на різні запитання. Дякуємо. Так, продовжуємо знайомитися з нашим порядком денним. Ну, добрий день, я коротко сьогодні. У мене насправді дуже багато інформації, я навіть не знаю, що почати, і що у вас вже було, тому що... Нам все цікаво. Так. Да. Ваш погляд досить такий ретельний, тому ми будемо дуже раді чути ваші знахідки. Дослідив дуже цікаву модель про те, як створювати власних ботів, там героїв власних. Покажу далі. Врешті-решт отримав від Canvi доступ до школи безкоштовно. Ага. Там покажу, які там переваги. Ну, там, до речі, є ради чого попотіти. І... Да, і покажу ще, ну, подивимося там декілька моделей з Hugging Face, які вже, ну, вдалося промоделювати. Ну, і покажу свій Padlet, де в мене там куча різних оцих вже готових генеративних моделей. Ну, і дуже... Що ви вже досліджували, що ще не досліджували, подивимося, коротше. Я перепрошую, можна до пана... До пана Івана одне запитання. Скажіть, будь ласка, для Canvi це достатньо тільки було довідки з навчального закладу і все? Вона чи це дуже довго? Процедура не така проста. Я доробив це давно, і тільки ось буквально 2 тижні тому мені прийшов лист, що вони дали. Там, по-перше, що має бути підтвердження закладу, довідка це точно. Потім юридична адреса, ну там достатньо далі довести, що ти в цьому закладі зараз, в даний момент, там, по картам вони якось, не знаю, відслідковують. Вираховують. Да, добре, поки дякую, не будемо займати цей час, спробую, бо я просто пробувала довідку і мені поки що, ну, немає результату, чому питаю, що... Дякую. Так, продовжуємо. Пані Альона, як у вас справи, як ви себе почуваєте, як тиждень? Вітаю всіх. Ну, все добре. Ну, я так швиденько, можливо, покажу такий сервіс. На цьому тижні з дітьми працювали на прикладі, да, що ми з ними робили. Це такий чат-бот на основі штучного інтелекту, де можна поспілкуватися з відомими людьми. От він дає відповідь таку текстову, ну, подібну до людини. От може брати участь в розмові. От ми з дітьми тестували, от, то я так швиденько можу показати. Це система на урок, яка розробила цей чат-бот? Ні. Я просто не хочу англійською вимовляти, бо, можливо, я неправильно скажу. От, я добре, хочу, добре, то ми подивимося, супер. Так, і доходимо, пан Дмитро, будь ласочка, які у вас сьогодні пропозиції? Вибачте, а я сьогодні послухаю. Ну, добре. Тоді ми з вами розпочинаємо. Є бажаючі? Ну, давайте я швиденько покажу те, що принаймні...
я пробувала подивитися. Зараз хвилиночку, бо тут трошечки з Teams в мене все не виходить надіслати те, що хотілося. Давайте я тоді швидко, тому що в мене... А, все. Так, так, видно? Да, так, видно. Ось, зокрема, поє, ну, я думаю, що це правильно теж, як казала пані Альона, не помилитися, бо не завжди з англійською добре. Ось один, бачите, тут є ваші боти. Це один із ботів, який називається «Дитячий майданчик», розуміє українську мову, можна створити різні зображення. Зокрема, наприклад, живий... Зараз воно генерує зображення, і тут, правда, воно чи зависає, коли повертаєшся назад, тоді воно вже показує, ось, бачите, то кошенято, ось таких кошеняток воно створило, коли там, тут було запит, двоє кошенят граються в квітковому полі в стилі класичної анімації Диснея. Тут конкретно вказувати, то тоді воно показує. Ну, наприклад, ось таке зображення воно генерує. Є ваші боти, наприклад, ось тут цей саме дитячий майданчик, якому ми є, і він тут генерує різні зображення високої якості. Ось ще одне те, що я запитувала. Живий ринок на далекій чужій планеті, натхнений складними деталями перського. Ну, це те, що вони пропонували. Поки що я ще, ну, я писала своє, але воно трошечки не вийшло, бо треба попробувати вказувати, бачите, чітко, з якими кольорами тоді воно ось генерує ось таке зображення. Це дитячий майданчик 2. Також є суперінтелект, де можна поспілкувати тут на різні теми, трошки довго думає, потім він це все видає і описує, досить так, можна сказати, гарно дає відповіді, це те, що я вже попробувала. Дещо є з обмеженим доступом, є, наприклад, можливості навіть скласти меню, десь тут є лама, здається, ось ця чи яка лама. Різні процеси фотосинтезу, функції Python. Ну, тобто можна знайти відповіді на всі запитання і додатково розділена кожна з них дає відповіді на те, чи займається тим чи іншим. Ось не пам'ятаю, яку ламу. Тут вона пропонувала, лама 2, створити різні рецепти, яка створює різні рецепти на запропоновані тобою продукти. Ну, роботи, скажімо, досліджень є ще досить тут багато, які можна дослідити і створити. Ну, мені найбільше сподобався поки що, де створює дитячий майданчик для створення зображень. Досить такі... Де ви використовуєте ці зображення, які ви... Поки що я цих зображень не використовувала. Попередні, які ми, то, наприклад, для своїх там презентацій до тої чи іншої теми. Цих ще зображень не використовувала, бо я не пробувала генерувати якісь зображення, які стосуються історії, що вони видадуть. А інколи, наприклад, в інтернеті не завжди є такі зображення, які можуть відповідати. Там, наприклад, презентація, або ти хочеш її оживити, ти щоб трошки звернули, наприклад, на той чи інший слайд діти увагу, то де зображення, згенеровані штучним інтелектом, я використовувала. Зараз, на жаль, не покажу, бо не на цьому... Добре. Ну і ще одна система, якщо видно, перевернулася. Так. Теж пошукова система. Тут вона дещо, скажімо так, можна сказати, на чаті GPT, але більш розширено дає відповіді і на деякі питання, що ще мені подобалося, наприклад, вона зразу теж, я кажу, подібне до чату GPT, але ще чітко, більш ширше дає, наприклад, джерела, більше джерел, де можна побачити, знову ж таки, це те, що я вже досліджувала пропаганду, і зразу ж тим до цього вона генерує зображення.
які стосуються тої чи іншої теми. Тобто тут ти собі можеш побачити зображення. Є ще окремо на текст створює зображення, але, на жаль, це ось створити зображення, щоб вже самому, на жаль, це ресурс платний. Тоді, а все решта безкоштовно. Ти можеш зберегти ту чи іншу, ось тут вони дають зображення, які стосуються теми. Зразу, що мені сподобалося, що тут ще можна відразу побачити зображення. Це ці зображення, які вже були в певних публікаціях, в джерелах, і вона надає і, я так розумію, посилання на джерела, і плюс ще ілюстративний матеріал, якщо пошуковик знайшов зображення, а не текстову. Так, так. Тут воно, ось, наприклад, тут пропаганда, і воно зразу здає ті, ось, які були пропагандистські плакати, наприклад, того часу. Тут товариш Ленін очищає землю, чи там інші такі, зразу, тобто, до теми ще додатково дає певні зображення, які ти можеш використати. Те, що мені сподобалося, вже не треба окремо шукати, ну, наприклад, якщо є така потреба, то якісь там плакати не потрібно, і дає покликання, ну, якщо що стосується академічної доброчесності, дає покликання, звідки воно взято. Так. Супер. Так. Ось, дякуємо. Такі... То економія часу і дійсно можна знаходити необхідну інформацію. Дуже дякуємо, пані Людмила. Так, продовжуємо. Пан Іван, як ви часом... Так, добрий день. Я сьогодні на робочому місці. У нас сьогодні олімпіада з інформатики, тому я сижу, чергую. І зараз, не знаю, видно екран, не видно мій? Бачимо. Бачите? Бачимо. Я так зрозумів, пані Альона, так? Хоче розповісти про ресурс Character AI, чи ні? Так, да. Тоді, я, до речі, теж хотів, але я не буду, тоді я це лишу вам, в мене дуже багато моделей різного роду. Мене дійсно надихнув ресурс на урок. Я подивився тут на ці їхні... Вони недосконалі, звичайно, і тоді вже я прибираю цю вкладочку Character AI, розкажете, пані Альона, про неї, а я стосовно, давайте тоді поговоримо стосовно того, що в мене є. Перед вами Padlet мій, де тут, бачите, дуже багато різного роду ресурсів з генеративного AI. Ну, по-перше, вітаю всіх з тим, що Bard уже не Bard, а позавчора, здається, оновили. Війна триває між Майкрософтом і OpenAI, ніяк не можуть поділити гроші. От, і запустили, Майкрософт запустив позавчора, 8 числа, Gemini, тобто це альтернатива. Там більше вже ресурсів, вже є короткі розповіді, ну, мається на увазі заготовлені промпти. І досить непогано він генерує. Я працював вчора з ним буквально цілий день. І є сенс перейти, ну, мається на увазі, якщо взяти GPT-3.5, так, генеративну модель Gemini, то я б уже рекомендував би Gemini. По-перше, що модель має, я не пам'ятаю, скільки трильйонів слів, тобто вона більш ефективніша, чим 3.5. Якщо немає, звичайно, купленого четвертої версії, я не порівнював 6-4. От, тому рекомендую перейти на Gemini. Ну, а Grammarly – це стосовно вчителів, які викладають, у мене тут є такий значок, маленька літера G, це Grammarly, це теж на основі штучного інтелекту, він виправляє англомовний текст. Ну, про нього, можливо, поговоримо пізніше. Перше, що хотілося б, про що хотілося б поговорити? Я навіть не знаю, що почати. Перший ресурс, який ви бачите, називається Eleven Labs, це генеративний, генеративний такий голосовий помічник на основі штучного інтелекту, він з усіх голосових помічників найкраще відтворює українську мову. Найкраще. Але, ну, звичайно, є ресурс, зараз я вам покажу. Так, ми зараз. Не чуємо. Не чуєте, так? Так, не чути. Не чути, не чути, не чути. А як же ж нам тоді зробити? Тому що зараз ми зробимо демонстрацію вкладки. Так, зараз ми тільки хотіла сказати, що вкладку треба. Демонструвати Chrome і Voice Text Speech, демонстрація вкладки. Так, потім не забути перейти. Так, бачите, ось він такий.
Ну, насправді вони перейшли в комерцію, так, і тому вони зробились платними, але я обійшов, як це можна зробити. Коли кінчаються 333 слова тут у вас, ви включаєте VPN і знову по-новому. І так можна до безкінечності робити. Зараз я включу. Будинок. Зараз. Домашнє практичне завдання вправа 1. 1. Створіть програму, після виконання якої буде побудовано будинок. Зараз чути? Так, так. Супер. Взагалі кращого голосового генератора на базі штучного інтелекту я не зустрічав. Тому вони перейшли в комерцію, але коли ви включаєте потім VPN, отут, і можна робити це до безкінечності. У них є два типи: speech to, зараз я text to speech і speech to speech. Ну, мається на увазі, якщо вам не подобається, як ваш голос звучить, ви можете завантажити голосовий файл сюди, і він вже виберете, яким голосом воно хоче вам його згенерувати, голосом кого. Подивимося, Чарлі. Ну, я так робив для, наприклад... Домашнє практичне завдання вправа 1. 1. Створіть програму, після виконання якої буде побудовано будинок. Ну, таким чином можна давати голосові завдання дітям. Це, ну, якщо там, наприклад, інклюзія, та популярна, то це дуже добре, ну, в плані того, що хто не бачить. Один із ресурсів, далі, що ще хотілося показати. Зараз я припиню демонстрацію вкладки. І перейду сюди, і поділюся новий екран. Так, далі. Hugging Space ресурс, той же самий Whisper Speech, генерує поки що двома мовами. Я знаю, що дуже багато колег в Польщі, і для них, ось я, наприклад, спеціально, от він якраз генерує польською. Ми тут прописуємо мову, польська, далі беремо польський текст, вставляємо сюди, переходимо в демонстрацію вкладки. Так, тепер і натискаємо Collabora Whisper Speech. Чекаємо, поки воно згенерує. Другий ресурс на Hugging Face, який я дослідив перший, до речі, це Image to Music. Тобто, якщо у вас є якась цікава картинка, поки воно генерує. Image to Music, так само на Hugging Space, там є така вкладка Image to Music. З картинки робить мелодію. Так? Тобто, виходить, ми завантажуємо завантажуємо сюди якусь картинку, і воно генерує там. До речі, тут ви можете в промпті потім ще додати сюди там якісь емоції і так далі, і тому подібне. Ну, наприклад, там я брав картинки «День української мови», там скоро буде там, і такі лайтові мелодії воно все ж таки прописує під неї. Дивимося тепер, як згенерував Whisper Speech польську мову. Język polski dla początkujących to zbiór zasad gramatycznych, do których regularnie będziesz wracać w trakcie nauki. Poniżej znajdziesz informacje. Так, непогано польський генерує, але бардзо краще. Добре. Бардзо добре, так. Добре, ну і в принципі тоді, якщо по героям розповість пані Альона, я не буду забирати час, тому що всім потрібно, ну, всім. Стосовно канви версії для шкіл. Є лише обмеження, коли ви використовуєте штучний інтелект. А так, дуже величезна кількість, наприклад, Magic Studio, там на місяць, на одну людину 25 можна робити генерацій. Текст, image to text, text to image, ну і так далі, тому подібне. В принципі, це вартує того, щоб створити для освітян канву. Тим більше в мене тут вже є класи, є свої класи, є свої діти, у нас є загальні шаблони навчального закладу, і ми всі працюємо тут, в одному ресурсі, да, скажімо так.
Ну, на сьогодні хватить, тому що тут насправді, дивіться, ну, якщо брати час, я не хочу забирати свій час, ваш час, і тому поговоримо потім ще, я досліджу декілька ресурсів. А зараз послухаємо про, якщо, можливо, буде якісь доповнення до пані Альони, там, стосовно створення героїв, я її добре вивчив, характер її, тому, якщо, можливо, будуть якісь доповнення, я доповню. Добре, тоді в мене все. Супер. Дуже дякуємо. Безліч такої позитивної енергії і бажання продовжувати щось, дізнаватися нове. Дякуємо, пане Іване. Да, продовжуємо нашу зустріч. Пані Альона, будь ласочка. Так, для чого, да, можливо, пан Іван краще б за мене розказав, бо я, в принципі, не дуже так розбиралася, ну, покажу, що я зробила. Значить, реєструватися, здається, я реєструвалася через Google аккаунт, ну, швидко. Ось, значить, і коли переходиш на цей сервіс, то одразу тут пропонується, рекомендовані є, і багато інших чатів. Тут є чати і з відомими якимись людьми, да, можна обрати, наприклад, ось відкриття, да, щось зараз я українською перекладу. Так, відкриття, помічники, значить, тут є, наприклад, психолог, можна з психологом поговорити, творчий помічник, тренер знайомств, творець історій, музикант-експерт. Тобто ви обираєте по тій тематиці собі помічника, да, що вас цікавить. Далі, персонажі аніме-ігор, різні ігри, аніме, персонажі ігор. Генерація зображень, до речі, тут також є, можна генерувати зображення, обговорення, історія. Ну, тобто багато-багато, філософія, релігія, тварини і так далі. Значить, ну, що ми тестували, у нас з шостим класом була тема освоєння та колонізація сонячної системи, і ми говорили про те, що людство там планує колонізувати Марс, та, і така космічна програма, ну, людина, яка займається, це Ілон Маск, от, і тому ми вирішили на уроці з ним поговорити, якби взяти у нього інтерв'ю. Ну, спочатку ми прочитали справжнє інтерв'ю, да, познайомилися, от, з інформацією, що він говорить про колонізацію Марса, як він це планує. Ну, а потім поговорили вже з помічником, тобто ми йому задавали питання і аналізували, наскільки вірно штучний інтелект відповідає, да, якщо це порівнювати із інформацією з інтерв'ю. Ну, в принципі, більш-менш якби відповіді співпадають, тобто я так думаю, що він, ну, аналізує, мабуть, також якісь ці дані, і ми в нього питали, коли він планує, да, там, колонізувати Марс, скільки це буде коштувати. Тобто, ну, всі питання, які у учнів виникали, ми їх записували, і якби нам давав. Наприклад, як будуть дихати люди на Марсі, да, чи потрібно буде ходити в скафандрах. От, і він нам відповідав. Далі, також я тестувала творчий помічник. От, я зрозуміла, що він таке щось коротеньке відповідає. Ну, от, наприклад, коли я нього спитала, напиши там казку, да, то він не написав всього там пару речень, але ось, наприклад, задала йому, дай цікаву і оригінальну назву для уроку на тему «День захисту водно-болотяних ресурс», угідь, то він дав ось таку відповідь, збереження водно-болотних угідь, чому це важливо. Ну, або ось охорона водно-болотних угідь, як піклуватися про вмираючі екосистеми. Ну, тобто ось такі якісь назви, в принципі, може генерувати. Далі, генератор зображень, ну, я так швиденько тут попросила його просто намалюй троянду, тобто не розписувала, да? Він уже сам написав промпт і намалював ось таку троянду. От. В принципі, більше я тут особливо, лев, я намагалась, думала, можливо, на уроки біології ми будемо вивчати савців, да, там хижих, і думала, можливо, ми візьмемо інтерв'ю у лева, але якісь він тут відповіді такі, ну, взагалі, не в попад давав, тому якось я її не стала використовувати. В принципі, він і пише, що пам'ятайте все, що говорять персонажі, вигадано. Ну, тобто,
можна спробувати. З маском, в принципі, більш-менш вийшло, ну а інші треба тестувати. А які є історичні діячі? От історія, багато їх є? Там, наприклад, мене більше цікавить, ну, скажімо, вже свій предмет. Історичні речі. Історія, давайте подивимося. Наполеон, Ейнштейн, вчитель історії навіть можна говорити. Тесла. Досить багато. Так, я думаю, що можна когось вибрати. Дякуємо, пане Ігор. Можна я добавлю трішки? Звичайно. Дивіться, ресурс я поюзав, непоганий. Зараз я весь екран. Але він більше розрахований на те, що наповнювати його будете конкретно ви, а не хтось там із... Справа в тому, що коли тут є, ви заходите, є така штучка, як створити героя. Бачите, от створити. Я своїм дітям, от нас зараз іде експериментальний курс, ми з дітьми досліджуємо шиї, цілий курс запустив для 11 класу, і сказав, так, давайте розберемося, що це за модель. Модель дійсно є на Hugging Face, я не пам'ятаю, як вона називається. Перший, хто її взяв, це з Харкова були спеціалісти на урок, напхали туди цих відомих людей, як це робиться. Якщо ви, наприклад, даєте дітям творче завдання – створити свого героя, ви вибираєте створити, далі вибираєте створити персонажа. Тут ви пишете, наприклад, Іван Мазепа. Іван Мазепа. Далі це буде вітання, яке буде прикріплено при цьому. Далі, чи будуть генерації зображень, ви можете вімкнути, можете не вімкнути, це буде підтягнута ще одна модель, яка генерує по промпту, там якісь, та, яку ви бачили, там, де генератор зображень. Далі, хто може з ним спілкуватися, ви чи не ви. Далі, аватар. Ми беремо картинку Івана Мазепи. Опа, це зрозуміло, підтягуємо туди картинку. І отут далі цікавий момент, редагувати деталі. Отут довгий опис і короткий опис. Ви берете статтю з Вікіпедії, де написано про Івана Мазепу, наприклад, наповнюєте її. І чим більше там буде інформації, тим бот буде детальніше вам відповідати. Тобто кожен може створити свого персонажа і з ним говорити. І про те, як спілкується бот, залежить від того, як ви заповните оцей кабінет. Наприклад, Лев, якщо взяти там з Левом, ви спілкувалися, Ілон Маском, ці всі персонажі створені конкретно людьми, нами. Тобто, і якщо ви там знайдете ще якусь додаткову інформацію, внесете її туди, коли з вашим ботом почнуть спілкуватися, вас будуть поправляти. Ой, ти не правий, от я теж з Ейнштейном спілкувався, теж спілкувався з... Деяких деталей він не знає, навіть тих, які є в Вікіпедії. Тому, наповнюючи таким чином, от коли чат, коли бот запускається, ви фактично додаєте нейрони в цьому боту. Мається на увазі, ви його виправляєте, і він потім вчиться на вас. Питаннячка, скажіть, будь ласка, тільки текст чи можна файл завантажити? Там є, зараз покажу, там файл можна завантажити. Створити персонаж, і ось тут є вибрати файл, бачите? Так, так. Вибрати файл, і можна... Файл PDF, PDF-формат, так? Да. І я не, я не завантажував, насправді, я не знаю. Діти робили, я тільки потім з їхніми ботами спілкувався і перевіряв, як в них це виходить. Тому я кажу, що оці всі, вони просто тут вже дійсно класифікуються по-різному. Тому, якщо ви, наприклад, хочете зробити урок історії, там, географії, там, біології, вибираєте перелік людей, роздаєте кожній дитині там якусь відому людину, бота створити, і він створює її там, наприклад. Наприклад, я спілкувався з нашим Шевченком, десь тут зараз, там хтось просто по фану таке написав, що жесть. Наприклад, Хмельницький, я з Хмельницьким спілкувався, то він там, це хтось просто подурачився з дітей.
дивіться, мене звуть Богдан Хмельницький, я хочу пива хмільного. Ну, це ж не серйозно. От. Що там, дуже хочу, бо вже рік не бухав, ну, коротше, це хтось із дітей просто познущався. От таким чином, якщо серйозно до цієї задачі віднестися, так, то буде персонаж хороший. І якщо так от хтось із дітей там побалувався, ну, це таке. Тому це серйозне, хороше поле для творчості, для роботи і, наприклад, для спілкування. Наприклад, на якусь тему книги, в нас от, теж, наприклад, даю якусь дитині задачу, ти книгу прочитав, створи персонажа книжкового з тієї чи іншої книги. Ну, інакше кажучи, тут дійсно є над чим попрацювати. Ну. Обмеження є якісь, щоб... Ні, я не бачив, але тут є версії доступу. $10 на місяць я, в принципі, не купляв, я не знаю. От якщо купити, то дивитися, то побачити, яка різниця буде, але ж треба порівняти з чимось. А так, то я кажу, ресурс вартий на те, щоб звернути увагу. Тому що, наприклад, чат на урок, там те, що вони зробили, там дуже багато ще питань. Так. Але модель за основу береться одна і та ж сама. Принцип, можна, пане Іван, питаннячко? Дивіться, наприклад, то там, якщо зараз, скажімо, ми вивчаємо восьмий клас, це Османська імперія. Ну, і там, наприклад, Хаджі Гіречі, там, ну, Кримське ханство, або там чи Сулейман І, чи Селім ІІ. Тобто, наприклад, я пропоную дітям їх тут створити, і вони мають свою інформацію туди додати, так? Яку вони додадуть. І тоді вже буде він спілкуватися. Так. Тобто, наповнення героя, оце, воно робиться, власне, самою людиною. А потім уже цей бот на основі тих даних, на основі тих людей, які з ним спілкуються, робить поправки. Що значить? Як я можу побачити, що створила моя дитина? Ну, наприклад, я дала завдання, як я можу побачити те, що вони створили? Куди мені потрібно буде потім зайти? Дивіться, коли ми вибираємо персонажа, Вільям Шекспір, тут написано автор знизу маленькими літерами. Ага. Бачите? Тобто цю людину Вільяма Шекспіра створила оця Септі, по-моєму, так. І зверніть увагу, 2,5 мільйона у нього лайків. Тобто, вже люди звернулися до нього, поправили. Взагалі, як нейронка працює? Я два слова просто поясню. Кожне слово, воно перетворюється в вектор, двозначний вектор. І чим вище це число, чим ближче воно до одиниці, тим сильніше у цього слова коефіцієнт. І коли ти, наприклад, пишеш спочатку боту, голому боту, да? 2 поділити на 0, він тобі видасть 0. Ти йому кажеш, на 0 ділити не можна. Тобто ти даєш йому вже вказівку, він цю вказівку запам'ятає. І чим частіше йому будуть давати вказівку, що на 0 ділити не можна, вже після того росте вектор цього числа, що на 0 ділити не можна. І він тоді це запам'ятає і робить його за основу. І, в принципі, це працює так. Наприклад, Шекспір каже, привіт, я хочу поспілкуватися, я йому напишу, розкажи про Ромео і Джулієту, да, як тебе це надихнуло, він видасть вам єрунду спочатку, наприклад. Але вже я його виправляю, він потім це запам'ятає. От так це працює. Так, ну можна дуже круто, правильно ви казали, ви перевіряли, що яку інформацію учні заклали в цей бот, ви поспілкувалися і зрозуміли, наскільки людина розуміється на матеріалі. Так. Це хороша ідея, ну там це, я думаю, що відомих людей у кожному дисципліні тьма. І їх тут всіх немає насправді. Ну, це діти зараз їх цікавить аніме, там ці фільми чи ще вони. От тому вони сюди не поринають з головою, а можна ж це зробити і з користю, да, взяти, наприклад, там відомих українських діячів, історичних, культурних і так далі, і внести їх сюди, і це розвивати цей процес, і тоді це буде корисно, і це буде продуктивно. Звичайно, і зараз у нас багато героїв, і якщо брати цю інформацію, бібліографію і вставляти, і потім буде користуватися весь світ. Так, і тут же можна ще й створювати кімнати, ви можете створити зараз свою кімнату, туди додати дітей, назва там 10 клас, і вже вони в цій кімнаті працювати.
Супер. В принципі... І вже тоді там я буду бачити тих дітей, які я додала. Так, так, так. Добре? В принципі, ресурс, я вам кажу, дуже, ну, слід звернути увагу. Тут є, до речі, підручник ось по ньому. Я його перечитав, перегортав, так. Все, правда, англійською, але, ну, зараз не проблема. Перекласти. Угу. Дуже дякую. Ну, в принципі, все. Тепер більш-менш вже зрозуміло. Так, ну, я вважаю, що у нас сьогодні зустріч була досить продуктивна. Я новий ресурс не досліджувала, в мене була така заготовка, якщо можливо, не буде багато бажаючих поділитися, та поговорити про метафоричні картки. І для чого вони створюються, на яких етапах уроку можна їх реалізувати і запропонувати практичний такий... як алгоритм, можливо, створення цих метафоричних карток. Ну, створювала на Бінгі Далі 3 ці метафоричні картки, але от щоб з нуля, наприклад, то я заходжу в чат GPT і прошу його: створи промпти для зображень простих предметів, що будуть основою метафоричних карток для дітей 9-14 років. Ці метафоричні картки з зображеннями предметів буде використано у вправі Storytelling, наприклад. І ось він мені пише певні ідеї. Я пишу, напиши промпти для зображення англійською мовою. Відразу він перекладає. Потім можна брати цей промпт, наприклад, і переходимо до Далі 3, вбиваємо цей промпт, створюємо набір метафоричних, 4 буде варіанти того, що ми, пісковий годинник, зараз подивимося, що він створить, і такі прості елементи, ну ось так виглядає. І цю картинку, вона вже згенерована штучним інтелектом, ніде вона унікальна. І ви можете використовувати, завантажувати, зберегти зображення як, завантажуємо, зберігаємо. І ці картки потім можна використовувати на елементах уроку. А от Perplexity, те, що сьогодні говорили, дійсно, непоганий пошуковик і для тих ідей, які вже були написані на просторах інтернету. І якщо написати метафоричні картки на уроках, ідеї використання, от Всеосвіта, Освіторія, на урок, в принципі, ці базові ресурси, які дають можливість ну, познайомитися, можливо, хтось не використовував ці метафоричні картки на своїх уроках, а також навіть публікація з блогу, теж от вона пропонується Perplexity Education Пахомова, і можна натиснути і ознайомитися з джерелами. Ось такий невеличкий в мене невеличкий в мене, ну, можна сказати, інформація, як швидко розробити комплект метафоричних карток за вашими потребами. Усі ці посилання будуть у відео під в описі. І цю інформацію окремо буде опублікована на блозі Пахомова Education. Ось я можу сказати, що я безмежно рада бачити вас, що ми, наша така компанія розростається, що ми робимо, ну, як для мене це дуже цікаво. Чесно, я дізнаюся від вас багато нової інформації, безліч ідей. І коли ви поряд, то це додаткова енергія, додатковий стимул продовжувати, робити, досліджувати, ділитися з аудиторією освітян. От. Я вам дуже вдячна, щоб знаходити час, приєднуєтеся, ділитися своїми такими цікавинками, які ви дійсно впроваджуєте в освітній процес. Дякую. Я думаю, що на сьогодні у нас
дуже, дуже продуктивна зустріч. Будь ласка, бережіть себе, бережіть свою родину. Все буде добре. Дякую вам. Теж дійсно дуже цікаво, багато чого нового. Кажу, ще би було б більше часу, як каже, 20, трошечки не 24/7, а чуть-чуть більше, бо інколи не все можна осягнути, дослідити. Але дійсно саме ці ресурси дали можливість поглянути навіть на ту саму освіту трошки інакше, можливості використання, і навіть те покоління, яке підростає, напевно, для них дійсно це буде досить цікаво, тільки би ще, ну, в школі були трошки більше можливості, то, на жаль, не завжди, і, ну, скажімо так, проблеми з інтернетом, не всі діти, інтернет не завжди, та й в школі теж не завжди він буває стабільний чи на повній мірі доступний. Ну, але ідей є досить багато, навіть вдома, от, зокрема, цей, де з розмовою з різними героями, дійсно, і створенням, ну, досить хороший чат. Ну, добре, бо кожна людина щось в своєму, і спільно ми маємо, ну, можливості більше дізнатися про той чи інший якийсь ресурс, що будується на штучному інтелекті. А ще доповню. Зараз же ж велика проблема. Зараз ж важко контролювати, як діти пишуть. Ну, так. Чи вони пишуть, чи не вони пишуть. Тому вони ж теж не сидять на місці. Є ресурси? Так, так. Чи може вже давайте на наступний раз? Так, вже зустрінемося. Є ресурси. Так, це головне, що вони 100% нам не скажуть. Чи сам писав, чи не так, сам. По частині учнів це можна зрозуміти. Наприклад, особливо старших, тому що коли ти бачиш, як дитина відповідає, і тут написаний такий розумний текст, і він не може до кінця сказати, що там написано, то це зрозуміло. Бо є діти, які, ну, скажімо так, хитріші, їм видає щось, і вони вже намагаються під себе трошечки його переробити. Тоді це не так помітно. А є ж такі, які списують все те, що видали, воно все списує, то просто коли ти бачиш дитину в класі і те, що в нього написано, ти дуже добре розумієш, що ти це писав. Ну, тут є такі свої нюанси. Тоді маленький спойлер наступного заняття. Я скажу, що вже існує нейронка, яка робить детекцію. Ну, мається на увазі, визначає, чи це писала нейронка, чи це писала не нейронка. Тому так я своїх ловлю. Ну, я бачила, але ще я з нею не розібралася. Тоді чекаємо від вас, бо ви трошки більше в цьому, скажімо так, як маєте можливості, як вчитель інформатики, все-таки у вас трошки більше компетенції в даному питанні. Супер. Так, вже у нас є і порядок денний на наступний тиждень. Тож, дякуємо. Дуже дякуємо, що ви з нами, що ви приходите. Тож обіймаю кожного, бажаю вам натхнення, енергії. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.